Всім привіт! На вулиці літо. Не знаю, як у вас. У мене в цей час в раціоні дуже багато зелені, зокрема салату. Я тільки що буквально приїхав з базара і купив, я вам зараз покажу, ось таких два пучка салату. Це, мабуть, це останній раз, коли я купую на базарі салат, тому що в мене вже на городі вже свій підріс. Ось таких два великих пучка салату, ціна питання 3 гривні, це десь, якщо не помиляюсь, 37 центів. Про що я хочу сьогодні якби зняти відео? Справа в тому, що я купив салат дуже гарний, такий свіжий, його буквально, напевно, вчора ввечері або сьогодні вранці зірвали з грядки. Але бувають моменти, коли салат купуєш і поки довезеш, він прив'яне, або купуєш вже салат прив'явший. Або десь забув покласти в холодильник, він трішки прив'янув. Особливо це відбувається тоді, коли от я купив салат, він, зараз вам покажу, купив ось з корінцем. Тобто людина вирвала салат з грядки і привезла на базар. А буває так, що салат зрізають отак. І саме в таких варіантах листки дуже швидко в'януть. Не дивлячись на те, що я купив гарний салат, свіженький, я все-таки зроблю зараз одну процедуру, як реанімувати салат. Вам це зараз покажу, і я практично завжди це роблю, щоб салат в мене зберігався тривалий час. Знімаю все без монтажу, від початку до кінця, тому, можливо, якісь будуть накладки, вибачайте. Значить так, варіант, у мене салат взагалі гарний, але якщо у вас салат пов'янув, ви можете зробити наступним чином. Так, я встановлюю камеру. Так, звичайна раковина у вас в ванні, на кухні. Ви туди викладаєте свій салат. Я бачу, що в мене салат трішки довгий. Я, мабуть, буду зрізати ці корінчики. Так, викладаю салат в каструлю. Так, я весь не буду, щоб час ваш не займати. Так, ось тих три корінця я кладу сюди. Ну, щоб було вже якби по ділу, покладу ще, мабуть, оцей. Ось такі молоденькі листочки салату. Так. Ну, все-таки казав, що зроблю швидше, але ось так, поклав салат і ще останній. Так. Ось в мене каструля з салатом. Погано видно. Підсовую ближче. Так, камеру. Оп, є. Далі. Весь цей салат я заливаю звичайною холодною водою. Просто звичайна вода. Раз. Зараз я відкрию кран ще. Щоб було швидше, я ще з графіна поливаю. Так, слідкуйте за рівнем води. Ось, будь ласка, вже каструля повна. Так, далі, берете кришку, якою ви накриваєте каструлю, або тарілку. Якщо кришку, то перевертаєте її вверх ногами. Я беру ось таку тарілку і обережно тут, придушивши салат, я кладу цю тарілку зверху. Під дією ваги салат весь занурюється в воду. І в результаті цього він знаходиться ось в воді. В воді тримати салат такий для реанімації, якщо він свіжий, такий як у мене, достатньо годинку. Якщо він вас трішки підв'яв, можна 2-3. Але бажано, щоб вода була, не бажано, а потрібно, щоб вода була холодна. Приміщення, щоб було прохолодно. Через півтори, через годину, через три ви салат виймаєте з каструлі. Ложите його просто десь там на рушник, чи просто струшуєте так, щоб вода трішки стікла. Кладете назад в кульки і на саму нижню полицю вашого холодильника. Якщо холодильника немає, в чому я сумніваюся, в крайньому варіанті, десь якесь прохолодне місце. Тепер, зараз я тут трішки наведу порядок з безліда.
Я вам хочу продемонструвати. Так, ось у мене зберігається салат, який же у мене лежить в холодильнику. Ну, днів 4 це, мабуть, точно. Ось тепер слухайте. Він хрустить. Він свіжий. Практично. Він абсолютно не зв'янув. Даже смачний. Одним словом, резюме. Їжте вітаміни, купуйте зелень, салат і до салата. Будьте здорові. Побачимось.